Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 листопада. Сьогодні у випуску. Хто вимкнув світло у Конотопі? Районний центр вже кілька днів без вуличного освітлення. Руйнація потужних підприємств. Сумські лісівники вийшли на мітинг проти реформи галузі. Штучна трава для справжніх спортсменів. Сумська влада облаштовує футбольні поля і майданчики на території шкіл. Хто вимкнув світло у Конотопі? Районний центр вже кілька днів без вуличного освітлення. В Суми обленерго запевняють, до ситуації не причетні. Постачання електроенергії не припиняли. Мер та депутати перекладають відповідальність один на одного. Розвіяти конотопську темряву намагаються в облдержадміністрації. Жителі Конотопа з надією поглядають на ліхтарі. Знову ходити містом у суцільній темряві бажання не мають. Ставлення до відсутності світла у всіх однакове, а до причин – різне. Одні підтримують позицію міського голови, який звинувачує депутатів у небажанні збиратися на сесію і виділити кошти на електрику. Інші певні, що Артем Семенихін винний сам. Людям пора схаменутися і допомогти меру, тому що варіантів немає, скоро і тепла не буде. Що тоді людям мерзнуть? Поки світ, а тоді тепло, а тоді що? В цьому місті я проживаю 22 роки, я сама сумчанка, і за ці 20 років в нас не було ще жодного мера, який би створював такі штучні ситуації, і взагалі такі проблеми. Тобто у нас ніколи не вимикалося на вулиці світло, було опалення і все було дуже добре. Ну, а тут ми не знаємо, що трапилося і чому так мер ставиться до нас, як мешканців. В будь-якому разі я вважаю, що все це повинні вирішувати депутати. І тому я так вважаю, що все-таки треба зібрати сесію, вирішити всі і принаймні економічні проблеми міста, вирішувати, відкинувши якісь політичні. А хто в цьому винен, я не знаю. Можливо, мер, можливо, хтось іще. Це вже... Нам, як пересічним громадянам, це зовсім однаково. Нам треба, щоб хто б не був винен, а справилися з ситуацією. Про загрозу відключення вуличного освітлення Артем Семенихін сповістив городян кілька днів тому. Зазначив, це вимушений крок, бо місто заборгувало за цю послугу кошти, а депутати не поспішають збиратися на сесії, щоб цей борг погасити. Світло дійсно зникло, але вимкнули його не енергетики. Працівники ПАТ «Сумиобленерго» не припиняли постачання електричної енергії для потреб зовнішнього освітлення в Конотопі. На сьогодні, відповідно до укладеного договору про постачання електричної енергії, підстав для таких дій немає. Голова фракції «Солідарність» у Конотопській міськраді звинувачення мера відкидає. Мовляв, депутати зробили все, щоб попередити проблеми із вуличним освітленням. В грудні 2016 року був прийнятий міський бюджет на 2017 рік, де було закладено на оплату електроенергії на вуличне освітлення 2 мільйони гривень. В січні 2017-го, дізнавшись про майбутнє подорожчання електроенергії, депутати виділили ще 1 мільйон гривень з запасом до кінця 2017-го. Тобто всього на 11 місяців 2017 року 3 мільйони гривень. 6 лютого 2017 року був укладений договір на постачання електричної енергії. На сьогодні заборгованість управління ЖКГ перед Сумиобленерго відсутня. Вуличне освітлення було вимкнено з комп'ютера ОЖКГ за особистою вказівкою міського голови для дестабілізації ситуації в місті. На початку року депутати дійсно виділяли додаткові кошти на забезпечення безперебійної роботи вуличного освітлення. Це мінімум, який дається бюджету, тому що у нас прогнозується зростання вартості електроенергії, щоб потім це рятовано не залишитися під освітлення і не проводити ще раз тендер на закупівлю електроенергії, щоб у нас був цей мінімум. За дорученням губернатора Конотоп відвідав начальник обласного управління житлово-комунального господарства. Говорить, під час наради були з'ясовані причини відсутності світла, серед яких непорозуміння мера і депутатів, яке вже призводило до проблем із теплопостачанням. До об'єктивних причин відносяться питання, які стосуються перевищення або зміни тарифу на комунальну енергетику, що було з'ясовано, що було не розраховано на початок при формуванні бюджетного року.
Разом з цим, говорить Сергій Логовий, є питання, які стосуються компетенції саме міської ради. Це переплата за перевищення відповідного ліміту, який досягли приблизно 300 тисяч гривень. І саме цієї суми не вистачає, аби повернути освітлення на вулиці. Звісно, персональна відповідальність лежить на органах місцевого самоврядування, котрі повинні були передбачити відповідні видатки, передбачити відповідні проєкти. Да, там і зроблено, і побудовано там по деяким вулицям нові вуличні мережі, але це було, потрібно було передбачити відповідно до формування бюджету на наступний рік. За словами очільника обласного управління ЖКГ, визначено декілька перспективних напрямків вирішення проблеми. Тож обласна адміністрація сподівається на конструктивний діалог із мерією Конотопа. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТВ. Категоричне ні реформам у лісовій галузі, що замість розвитку призведуть до руйнації потужно працюючих колективів. Сьогодні близько 500 лісівників з кількох районів Сумщини приїхали під будівлю обласної державної адміністрації, де й висловили свій протест урядовому проєкту змін, який, говорять, знищить ліси України, а їх самих позбавить роботи. Об 11 ранку фахівці із 6 лісгоспів Сумщини прийшли на центральну площу Сум підтримати всеукраїнську акцію протесту. Говорять, їх колеги з північних районів області проводять такі ж акції у своїх містах. Цей мітинг на виконання резолюції всеукраїнських зборів профспілок, аби не допустити знищення лісової галузі України. 15 листопада цього року Кабінет міністрів України прийняв стратегію реформування лісової галузі до 2020 року. Цей документ актуальний, він потрібний, але, на жаль, як завжди, в ньому заложено багато мін уповільненої дії. На базі всіх лісгоспів утворити один лісгосп на всю Україну з керівництвом, звичайно, в Києві. На тлі встановлення в обласному центрі новорічної ялинки настрій у лісівників аж ніяк не святковий. Коли приватизація земель пройде, я не думаю, що власник земель буде в повному об'ємі проводити заготовку, буде проводити, а посадку і догляд за даними об'єктами, я не думаю, що буде проводити в повному об'ємі. І зменшення буде лісистості України. Мінімум третина нашої галузі втратити роботу. Лісова галузь заробляє сама і пророщує національне багатство ліси, говорять люди. Приміром, у Тростянецькому лісгоспі на землях, непридатних для сільського господарства, додатково виростили 200 гектарів лісу, і все це коштом підприємства. Лісівники розвивають власну переробну галузь, створюють нові види продукції, дбають про екологію, вирішують соціальні питання. Що буде далі, бояться навіть думати. 100 років треба вирости, 120 дуб, 80 років ялину. Люди ті, що сюди прийшли, галузі ці віддали по 20, 30, 40 років. Це тільки вдумайтеся в ці слова. І а що ще сказати? Що ще сказати? Нема слов для вираження. Я не розумію, просто яка стратегія, хто що з цього виграє. І не виключно, що потім буде приватизація лісового фонду. І що це означає? А це означає, що зараз ліс – це як достояння народу, будь-хто зможе заходити в ліс, відпочивати в ліс, ну, звісно, дотримуючи там пожежні правила, збирають гриби, збирають ягоди. Коли буде приватне, всі розуміють, що це буде заборона для простих громадян. Ветерани галузі і молоді лісоводи єдині в думці, що прийняті рішення непрофесійні і непродумані у наслідках. А тому певні, для держави і для людей користі від такої реформи не буде. Щоб ті люди, які замахнулися на нашу галузь, змогли керувати нашим лісом, треба перш за все закінчити лісотехнічні інститути, вузи, і там і тільки тоді вони навчаться, як вирощувати ліс. Приватник, він тільки зрубає ліс, а як посадити, він цього не зможе. Цей документ не передбачає виправлення проблем, які зараз в нашій галузі існують. А це в першу чергу фінансування південних областей лісгоспів і східних лісгоспів. Там лісгоспи вже 3 роки залишилися без фінансування. У них немає коштів на ведення лісового господарства. Люди, які там залишилися, приблизно 30% з усього штату, отримують заробітну плату 2-2,5 тисяч гривень. Наша область же ж, наші лісгоспи області сьогодні працюють стабільно, сплачують податки. Так, в лісгоспах області функціонує понад 3 тисячі робочих місць.
із середньої заробітної плати більше 10 тисяч гривень. Мітингувальники не самотні у своїх вимогах. На площу, аби підтримати один із найпотужніших виробничих колективів, вийшли і представники обласної влади. Ваше підприємство – одне із найкращих по Україні по показникам. І то, що запланували в Києві, ми не повинні допустити. Мало того, що буде скорочення робочих місць, це ще і налоги підуть у місто Київ. Ми не повинні цього допустити. Я вам гарантую, що я буду з вами, що депутати будуть теж з нами. Микола Олексійович Клочко доручив мені бути тут присутнім. Він знаходиться в відрядженні в Києві, але однозначно підтримує лісівників України. Питання це розглядалося на останній колегії обласної державної адміністрації. Ми його позачергово швидко внесли для того, щоб отримали відповідні департаменти і відділи доручення опрацювати його, звернутися з листами і до Кабінету міністрів, і до всіх міністрів, і до президента, і до прем'єр-міністра для того, щоб не допустити ситуації приватизації лісів, не допустити ситуації знищення, я думаю, що дуже успішних господарств, таких успішних, як на Сумщині, державних лісгоспів. І так, як наша область є прикордонна, це в чомусь і питання, і державної безпеки. Прикро, що люди вийшли не для того, щоб вимагати змін і реформ, а навпаки, щоб від них захиститись, говорить народний депутат від Сумщини Олександр Суганяко. До мене звернулось ваше керівництво, я вже написав відповідне звернення до прем'єр-міністра депутатське. Я вас однозначно підтримую і буду підтримувати, якщо держава буде реформувати в лапках лісову галузь, яка нормально працює, от, і піде по шляху інших підприємств. А ви знаєте, що сталося з цукровою галуззю, з іншими, коли через так звану приватизацію, чи як в народі називають прихватизацію, просто знищили підприємство. Лісівники Сумщини одностайно з колегами по Україні вимагають від держави припинити небезпечні експерименти, що замість ефективного розвитку лісової галузі загрожують її занепадом і наростанням соціальної напруги. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Дитячі гімнастичні футбольні майданчики. У Сумах будують і ладнають спортивні об'єкти. Цьогоріч за кошти місцевого бюджету оновили 5 полів біля навчальних закладів, а розпочали ремонти 6-ї школи. Футбольне поле на території 6-ї школи звели ще у 2009-му. На майданчику щодня займаються учні, а ввечері тут грають у футбол жителі мікрорайону. За цей час покриття зносилось, говорить директор. У нас покриття, яке прийшло в негодність і приводило до травмування дітей, не можна було використовувати. Завдяки коштам, які були виділені, ми зараз маємо чудове сучасне покриття. Це футбольне поле, воно не є осередком проведення тільки уроків для учнів нашої школи, а взагалі для всього мікрорайону. На футбольному полі відремонтували огорожу та повністю замінили покриття. Штучне трав'яне зручніше для ігор з м'ячем та не потребує ретельного догляду. Мы делаем три поля. Первое – это крошка, второе – это непосредственно искусственная трава. И в этом году начали новую технологию – это укладка именно матов. Вартість робіт складає 500 тисяч гривень. Загалом за кошти місцевого бюджету цьогоріч відремонтовано 5 спортивних об'єктів. За місцевий бюджет на 6-й школі, на 22-й школі. Зроблений Мамін сквер, зроблений на 11-му НВК, зроблений на 12-й школі, зроблений на проспект Шевченка, 23. Випробовує оновлене поле мер Сум. Ну, я хочу сказати, що так, видно, що футбольне поле, бо щось пружинить так. Олександр Лисенко говорить, цьогоріч більшість проєктів, які сумчани подали на фінансування з громадського бюджету, спрямовані на розвиток спортивної сфери. А на реалізацію кращих місто виділяє 9 мільйонів гривень. Якщо мешканці приділяють величезну увагу і саме проєктам, які пов'язані з розвитком спорту, розвитком фізичної культури, то, мабуть, сьогодні ця проблема недопрацьована була раніше, на їх думку мешканців. І я думаю, що таким шляхом разом з мешканцями, коли ми приймаємо рішення і управляємо містом разом, потім об'єктам, проєктам і їхнім думкам, і їхнім пропозиціям, то я думаю, що це буде правильно.
Крім футбольних полів, обіцяє Керманич Сум, на території шкіл міста облаштують спортивно-гімнастичні та дитячі майданчики. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Почесні грамоти та медалі від президента, а також обереги від найрідніших. Сумських спецпризначенців відзначили на державному рівні перед черговим бойовим завданням на Сході. Відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції нагороджується майор поліції Мотричко Дмитро Олександрович. П'ять бійців роти поліції спеціального призначення Суми отримують грамоти за мужність і сміливість від президента України. Ще шість офіцерів та сержантів нагороджують медалями «Захисник України». Одразу після привітань бійці рушають на Схід. Хотілося, щоб все у вас було там добре. І пам'ятайте, що вас чекають. І нам би хотілося, щоб все було добре, щоб було мирне небо. А мирне небо на Сумщині, воно завдяки вам. Хотілося, щоб таке мирне небо було по всій Україні. Дякую вам і слава Україні. Саме головне, щоб ви були здорові, щоб ніхто, не дай Бог, не постраждав. Ну і не забувайте, вас тут чекає не тільки чекають ваші колеги, а в першу чергу чекають ваші сім'ї, батьки, діти. Жінки, кохані. Провести бійців у тривале відрядження прийшли товариші, колеги та рідні. За хлопців хвилюються, тому бажають якомога скоріше вертатися неушкодженими. Ми сьогодні проводжаємо нашого молодшого зятя. Він вже їде сьомий раз. Ну, звісно, як завжди, волнення. А що пожелати ребятам? Видержки, здоров'я, терпіння. І щоб дорога домой була в два рази коротше і швидше. Ну і пусть у них там наступить мир. Саме головне для них, для нас і взагалі для всієї України. Маленька Даринка прийшла проводити хрещеного із оберегом. Собачку, дорогу маленьку. А чому собачку? Тому що наступний рік собаки, а він там Новий рік буде зустрічати. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Лікарі-анестезіологи з усієї Сумщини зібралися на науково-практичну конференцію. Цього року її провели на базі обласної дитячої лікарні. Адже саме тут, завдяки благодійникам, з'явили сучасне відділення інтенсивної терапії. Анестезіологи з реанімаційних відділень міст і районів Сумщини зібрались на конференції в залі дитячої обласної лікарні. Говорять, умови для лікування особливо складних пацієнтів тут відповідають найвищим медичним стандартам. Завдяки благодійному фонду «Технологія» у нас, по-перше, з'явилася система центрального моніторування пацієнта, яка працює на такому подібному обладнанні, яке також було закуплено, і також як за кошти держави, так і за кошти благодійного фонду. Це обладнання вже себе показало досить непогано і дуже приємно, що це українські виробники. Один із організаторів конференції у Сумах – компанія, яка займається ремонтом, обслуговуванням і комплектацією лікарень України сучасним медичним обладнанням. Дихальні апарати, апаратура для контролю стану пацієнтів, обладнання вітчизняного виробника компанії «Ютас». Обладнання виробляється в Україні, має досить високу якість. Саме ця компанія брала участь в оснащенні оновленої реанімації в обласній дитячій лікарні. Відділення було оснащене за рахунок благодійного фонду «Технологія» сучасним обладнанням, обладнанням для моніторингу. Також оснащена центральною станцією, яка дозволяє контролювати стан пацієнтів не тільки біля пацієнта безпосередньо, а й на центральному пості, на пості медсестри. Дозволяє визначити і побачити вчасне відхилення в показниках діяльності пацієнта, вчасно відреагувати. Лікарям представляють методики і обладнання, що застосовуються у світовій практиці. Отличительной особенностью его является полный мониторинг внешнего дыхания пациента. То есть врачу очень легко отследить его состояние, определить патологии, а также правильно провести лечебный процесс. Головний анестезіолог Сумщини оцінює презентоване обладнання досить високо. Інтелектуальні апарати іскусної вентиляції легких, которые именно помогают и спасают жизнь больным. Это и тяжелая черепно-мозговая травма, это и политравма, это и, скажем, те же инсульты.
те же отравления. Конечно, служба требует оснащения, современного оснащения, аппарата высшего класса. З одного боку, людина, анестезіолог-інтенсивіст, він має достатньо знань, напевне, що достатньо навиків. А з іншого боку, саме держава через систему охорони здоров'я має забезпечити його інструментами, які він може надавати допомогу. На конференції обговорили нетипові клінічні випадки та провели майстер-клас по роботі з новим обладнанням. Лікарі говорять, такий інструментарій – запорука збереження життя пацієнтів. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Сьогодні розпочався Різдвяний піст. Як і Великодній, він триватиме 40 днів. І вже 7 січня православні відзначатимуть одне з найбільших церковних свят. Та насправді в Україні вихідним може стати не лише 7 січня, а й 25 грудня – католицьке Різдво. Нині закон на розгляді у президента. Як сумчани ставляться до появи ще одного загальнодержавного свята та дотримуються посту? Дивіться далі. По-нашому так щось одно треба. Ми вже привикли до 7-го, а 25-го я не пойму, що це. Може, хтось празднує, хай празднує собі. На що на вихідний? Ну, я особо так не віруюча і не посту, тому як-то не сліжу за цим абсолютно. Нейтрально абсолютно. У нас одне Різдво, яке 8 січня і 7 січня святкується, і все. Інші мені не цікаві. Річ в тому, що я, як кажуть, старі закалки. Різдво я святкую, як всі. Чесно. 7-го, да? 7-го. Все-таки було правильно, якщо воно було перед Новим роком, правильно? У меня 25 декабря у внучки день рождения, ко всему же, так что будем отмечать. Ну и правильно сделали. Людей у нас много всяких вер, поэтому пускай будет выходной. Я отношусь не очень, потому что неверующие, вот, и из-за этого не празднуют такие праздники, ну, которые связаны с религией. Я пытаюсь поствовать, но не всегда у меня силы воли. Не постую, у меня и так куча болезней. А вы знаете, все время отмечали 7 числа, как бы с родителями уже заведено. И я думаю, так же самое 7 числа. 25-го, я думаю, это больше как у католиков. Поэтому мы пока что к ним не относимся. Возможно, где-то в Европе это больше актуально, чем у нас. У нас праздники завжди и всегда. Коли вони закінчаться, ці праздники. Різдво повинно бути. Я в Німеччині жила, там оце вони 2 тижні не працюють. З 25-го і пішло у них 2 тижні до самих праздників таких, до січня місяця. Оце б, як ми йдемо в Європу, хай би, і більш ніяких. Рождество, Новий рік і Пасха, все. Я би думала, що хватило б одного дня, два слишком много, тому що вже, мабуть, не працюю, тому мені все одно. Ну, взагалі-то я постійно придержуюсь, а во-вторых, у мене все время тепер праздник, я ж на пенсії. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.